Понад 30 років спільної роботи і війна не зупинила співпрацю. В Ужгород приїхав голова ради Асоціації міст-побратимів «Карваліс-Ужгород» Пітер Бобер. Є багато проєктів, які проходять у рамках співпраці Ужгорода-Корваліса. Це і маленькі, і великі проєкти. У нас 30-річні стосунки. Ціль мого приїзду – це побачити все, що було зроблено, а також обговорити подальшу співпрацю. За плечима низка проєктів – соціальних, освітніх. Нині робота міст-побратимів зосереджена на допомозі Україні у боротьбі з ворогом. Тільки за перші дні війни жителі Корваліса зібрали 100 тисяч доларів. Сьогодні ця сума досягла близько 400 тисяч. І на цьому небайдужі не будуть зупинятися. Ми підтримуємо Україну. Жителі Корваліса щиро жертвують для України свої заощадження. Ми вже придбали для притулків біженців холодильники, пральні машини, покривала, матраци. Вже четвертий раз приїздимо в Ужгород. За зібрані кошти вдалося закупити необхідні речі для прихистку переселенців. Для облаштування для них побуту працювали разом з ужгородцями. Наша така функція була трошки розібратися, тобто ми робили таку збір інформації, де що потрібно, ми знали, де ці є центри. Ми, у нас були, є і зараз достатня кількість людей, які ходили і дивилися на місці, чи дійсно це відповідає дійсності. Люди говорили про потреби, і ми вказували, що власне в цих місцях є такі або інші потреби. Якщо раніше делегація була там один раз в рік, два рази в рік, то тепер, можна сказати, як Пітер сказав, вже четвертий заїзд протягом цих трьох місяців, тобто це активніше почало працювати. Наразі у планах створення неурядової організації, яка б займалася допомогою дітям, батьки котрих вирішать залишитися в Ужгороді. Мешканці Корваліса виявили бажання закупити ранці з необхідним приладдям для таких дітей, які прийдуть навчатися у місцеві школи. У нас є кілька нових проєктів. Один із них – це співпраця з юридичним факультетом УЖНУ для того, щоб поширити і підтримати допомогу біженцям. Ще ми плануємо допомогти батькам переселенців, зібрати їх дітей до школи. Ми обрали декілька шкіл, дітей яких абсолютно забезпечуємо наплічниками з усім необхідним. Це, до речі, пілотний проєкт. Ну і третій проєкт. Ми хочемо взяти в оренду деякі білборди, аби висловлювати свою підтримку жителям міста. Всі речі для школярів купуватимуть в Україні, аби підтримати місцеву економіку. Адже, кажуть, у цій війні США підтримує Україну, а спільна перемога не за горами.